Гостинно просимо всіх на свято Івана Купала! Сьогодні в нас свято Івана Купала. Організувала його централізована бібліотечна система для дорослих спільно з закладами культури міста. Тобто в нас приймає участь ще і ЦБС для дітей, і міський палац культури, і наші майстрині різноманітні, і художня галерея. Всі представлені тут на нашій локації. Це в нас четверте свято, і в нас є така цікавинка, як плетіння купальських вінків. Учора мої колежанки з'їздили, назбирали трав, і тепер з них всі кременчужани плетуть вінки. На території городського саду проходить у нас праздник Івана Купала. Дітки приїхали к нам, показують своє мастерство, показують, як правильно плести віночки, показують, як правильно рисувати картини. Художественные коллективы предоставили сейчас возможность там понаблюдать танцев. Я считаю, вечер удался. Приходите, мы всегда будем вам рады. Я малюю цвіт папороті. За повір'ям, закохані саме в ніч купальську, мають, перестрибнувши через вогнище, взявшись за руки, піти в ліс і відшукати цвіт папороті. Нравится праздник такой наш, украинский. Нравятся веночки для девочек, хорошо плетут. Концерт отличный. Детвора выступает, красота. Мне здесь очень нравится, как поют. Также мне нравится плести венки. Я брала разную травку. Также мне мама помогала. Очень хороший праздник, украинские традиции поддерживаем. Мы пришли, сплели веночек, допустим, праздновать. Будем пускать веночек.